шановні друзі, я пенсіонер. Ні до якої партії я не належала ніколи і не належу. Але я тут чую, що не всі, мабуть, розуміють, яка насувається загроза на Україну. Це не просто проти мови вони йдуть, вони взагалі руйнують Україну. І тому, от вийшли в понеділок 150 чоловік до Верховної Ради. Ми тільки за мову. Нікого нам більше не треба, ми не політична партія. Ми за мову. Ну і що? Ну і що? Хто-небудь звернув на них увагу? Та ніхто на другий же день вони пропнули свій закон про мову. Так що ж ви думаєте, що ви тоді на допомогу виділили? І все, і будемо боротися за мову. Та всій Україні загроза зараз. Вони нищать усе українське. Ну, як казав ще чесно, треба миром громаду обух ставити. Та добре вигострить сокиру, та заглотиться вже будить. А ви хочете одну мову виділити, і гарант вас почує. Та нічого він не почує. Ця банда нікого не почує. Я тут навіть плакат написала. Антиукраїнського руху – це орда. Її просто так не зупинить, що там зібралися тут декілька десятків чоловік. І все, ми мову відстоїмо. Та без мови держави нема, вони руйнують державу. Як ви не можете зрозуміти, яка в нас опозиція є, яка вона гарна, погана, яка є. Але без того об'єднання ми нічого не доб'ємося. Коли ви тут розумієте, ці українці, все життя один бік тягнуть і в інший бік. Та об'єднуйтеся і боріться, інакше втратите все, самих себе, мову і Україну. А ті, хто прийшов туди, той знає, чи вони прийшли, а ті, кого не мають, ті не розуміють. Що ви хочете балакати? Так от, та ті, що тут, так кажуть, що треба тільки одну мову розуміти, та все пов'язано. Без мови немає народу, нас хочуть знищити взагалі, все українське, ось кому війна оголошена. Усьому українцю. Так подумайте, чи треба нам усім об'єднуватися і боротися?